Ого! Ого! Я в ахуе. Я ебу посадку обстреливаю. Бажаю здоров'я. Усім привіт. Заїхав до хлопців в підрозділ вогневої підтримки 1-го стрілецького батальйону «Мазай». Вже я знайомив вас з ним. То хлопці тільки повернулись з позиції. Скільки ви там? Днів 10 там були? Десь 10 днів, так, плюс-мінус. То хлопці там трошки познімали відео. Та зараз нам Влад розкаже, що там було при цьому виході, і трошки ми подивимось бит на позиції підрозділу вогневої підтримки. Почався наш вихід дуже гаряче. Не було дні продуктивні, так як і гаряче спекотно. Перший же день ми війшли, як був штурм у підарасів, і ми зразу почали працювати. Відео є, як ми працюємо, але з тим будемо викладувати з великою затримкою, щоб не наражати себе на небезпеку. Все ви побачите згодом, коли ми поміняємо позиції, і тоді будемо впевнені, що все добре і можна це вилажувати. От. Ще на цих днях так було, що чудом нас уберегло, залетіло FPV в бліндаж, всі живі. Такі відділились маленькій контузією, а так все добре. Розкажи, як він залетів, бо він залетів у сам бліндаж, як ви там залишили живі? Це якось все швидко случилось, почули тільки візг і успіли заховатися там за стінку. І він залетів, було багато диму, я ось легкий був, попалив собі, а так все добре. От. Було ще у нас таке, що от виносили поранених. Дні були такі насичені, що коли виїхали, довго треба було відпочивати. Зараз ми вже готові знов заступити в бій. Будемо міняти хлопців, тому що їм теж там гаряче. Ми там не просто сидимо, їмо конфети і дивимося салюти. Ось так працюємо, побачите відео, там як заходимо, як цей. А саму працю побачите вже згодом. Так, зараз поле це пропіздячить. Як воно мене достало, а це поле? Кошмар. Ходу. Надеюсь, все будет заебись. Сука, СПГ ебаная. Так и вспотеть можно. Это-то заходил. Пацаны те, которые вышли, говорили днем тихо. А вот ночью и под утро начинают долбить. Спать не дают пацанам. О, кассетки разрываются. Что-то хотелось по серому, надо было заходить. Заходим уже по светанку такому, что видно капец. Красиво-то как, а? Снежок лежит. Кирюха дистанцию держит.
ускорить темп, щоб быстрее дойти до посадки. Там хоть посадка не очень, ее уже не осталось. Вот. Норки там какие-то есть, если что вдруг запрыгнуть тогда. Что-то такое нехорошее происходит там. Ого! Ого! Я в ахуе. Я ебу посадку обстреливаю. Кирюха, давай ходу чуть-чуть быстрее. Так, надо съебаться с этого поля. Но это точно было не по нам, просто холостую херячили. Столько бы снарядов. Я думаю, эти наркоши не тратили. Фу, вроде опять по полю. Опа, ярочек тюльпанов херячит. Берлога, я гонта спостерігаю, трепішко. Плюс-плюс. Беру вас, постерігайте репішко. Плюс-плюс. Берлога, я гонта, три пішло. Вот та тертель видно. Да? Що ти кушаєш? Я кушаю їдло, дуже смачне. А ще нам електрик провів світ в бліндаж. Ну, спасибо. Ми тепер як вообще дядьки. Спасибо, Сережа. Хлопці живуть по неділям. Да, Кирюха, помахай ручкой. Всю неділю.
всю неделю в яме. Вон печка стоит, греет, обогревает. Гонокола есть. Гонокола есть. Кола, таблички, чтоб для пизнания. И все остальное. Зброя. Ой, все, шесть. Утренняя вывозка по быка. Сейчас, короче, курим, скидываем все и пиздуем. Портфель можешь прям так кидать, Саня. А? Портфель можешь прям так, Саня, кидать. Мазай, мазай, возьми назад. Гонта, гонта, я мазай на звездку. Будешь на темную зеленку выходить, конечно, у нас одна радика наебнулась. Плюс-плюс, то краха радейка, не наша. Да, то понял, плюс-плюс. Ну скажешь, когда она пойдет. 47 скажешь, понял? Плюс-плюс. Пошли, Кирюха, баллончик скинем. Идем. С посылочками. Так, по сравнению с вчерашним утром заходили мы так само. Даже на 40 минут раньше сейчас идем, то было вчера спекотнейше. Вчера был у пидорів штурм, він закінчився. Для них дуже погано, для нас хорошо. Поэтому вони вчора своє БК, напевне, спалили, сьогодні відпочивають. Це нам на руку, тому що у нас поставочка і треба піднести трохи БК, щоб далі відбивати їхній наступ. Хлопці там тянуть на санках. О. Я взяв рюкзак. І потихоньку від них віддаляюсь. Дорога дуже класно йдеться. Лучше, ніж грязь. Люблю таку погоду. Морозець. Якраз не жарко. Можна йти. Так що така доля піхоти. Ходити, носити. Займатися спортом по утрам. Це в 5 часов десь ми видвинулись. Ось тільки йдемо назад. Отакі у нас прогулянки. Дрони літають. Погода для дронів теж хороша. Казали, що по нашій посадці працює FPV-дрони підерські. Ну, дай Бог не зустріти їх. Як ховатися від них, я, якщо чесно, навіть в душі не чаю. Буду якось імпровізувати, друг, що? Тьфу-тьфу. А, вон. То от цього служить. От дура. Ні, оцього. От джавеліна. Були вони з нами тут джавелінчики. Кажуть, захерячили квадрик підерський. А то таке квадрик, то я вважаю, джавеліна не о чому. От якщо б якийсь танчик або вилупили. От топ, було б важуха. А так, квадрика, вон наша мінометка теж хіряч їх, як сімочки.
Ну, ось ви подивились, як там хлопці обживаються, як вони несуть службу. Самі такі пекельні бої, це будуть відео згодом, то не забувайте підписатись на канал Мотолайф, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. І не забуваємо донатити, бо хлопцям потрібні ще дуже багато речей. То, що попалило у них в бліндажі, їм потрібні рюкзаки, павербанки потрібні, і приціли, і нічного бачення, усе. Хлопцям потрібно, тому що вони реально працюють на нулі. І завдяки таким хлопцям ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін? Гандон!